Из щоденника Юка. Сегодня мне 25. Опомниться не успела, как стала взрослой. Сейчас для меня не то, что год, а каждый день важен. Хорошо, что я поняла это сейчас, а не в 40 или 50. Ці слова могли б належати чудовій вчительці, що дарує дітям знання, або талановитому лікарю, який щодня рятує людське життя, чи науковому діячеві, майбутньому лауреату Нобелівської премії. Утім, на жаль, автор цих рядків пішов зовсім іншим шляхом. Пікнік у вихідні – чудова ідея. Так вважали Ірина та Микола Давиденки, коли вирушили із сином, 6-річним Сергійком, на берег Тетерева. Захід сонця, пташиний спів, намет. Чи багато треба для відпочинку? Ось тільки м'ясо на шашлик замаринувати не встигли. Та нічого, є ковбаса, овочі. Та й хіба в шашлику річ? А по сусідству сім'я із чудовим хлопчаком на вигляд ровесником Сергійка. Рознайомилися. Приємні молоді люди Юлія та Єгор. Сергійко та Вадик одразу потоваришували. Не відставали й батьки. М'яса у нових друзів було вдосталь, шашлик дивовижний і печінка смажена. Диво, а не частування. Вечір пролетів непомітно. Всі по наметах. Не знали тоді Ірина і Микола, що чекає на них уранці. Я встал раньше всех, вижу, соседней палатки нету. Что за ерунда? Ну ладно, думаю, разберемся. Я отошел немножко подальше, в кусты, а там, значит... У воронці, притрушеній гілками ялинки і торішнім листям, лежав труп молодої жінки. Я сразу із палатки, а там Коля стоїть, весь бледний такой, как гаркнет на меня. Собирайтесь, собирайся. Поехали домой. Я сначала не поняла, в чем дело, а потом смотрю, он как-то странно оглядывается назад. Я за ним, в кусты, а там... Побачене було настільки жахливим і відразливим, що Миколу вивернуло. Перед ним був спотворений жіночий труп. Зі стегон та інших частин тіла було зрізано майже всю плоть. Крім того, розпорото живіт і розкраєно грудну клітину. Ірина і Микола досі не пам'ятають, як зібралися, як розбудили малого і помчали додому. Хлопчик не зрозумів, чому мамі і тату так швидко набридло відпочивати. Діставшись з міста, Микола зупинився біля першого ж телефону автомата і подзвонив до міліції. Я не став одразу дзвонити в міліцію з мобільного. Просто до цього я ніколи не був свідчителем. Да і сам, чесно говоря, подумав, що цей труп на мене можуть навісити. Міліція на анонімний виклик виїхала. Труп у зоні відпочинку – це ж вам не жарти. До того ж, анонім вказав координати із точністю до сотні метрів. Експерти встановили – смерть жінки молодої, років 25, настала близько доби тому. Ну а далі – шокуючі подробиці. З тіла було зрізано ділянки м'яких тканин, і стегон, грудей, сідниці, і навколо хребта, а також видалено внутрішні органи – печінку та серце. Тоді у міліції не знали, що цей злочин був не першим у низці подібних. І, на жаль, не останнім. Я одразу сказав, що це окультисти. Мені ніхто не повірив. Який ще окультизм? З ума сійшов. Довідка. Окультизм – містичні вчення про приховані зв'язки та невідомі сили, які існують в людині і космосі. Вважається, що ці знання доступні лише обраним людям, наділеним особливими здібностями. До окультних належать і найжорстокіші секти, які вершать криваві жертвоприношення – сатанинські. Версію про окультистів правоохоронці відкинули майже одразу. Протягом останніх років не було жодного повідомлення про діяльність окультистів на Житомирщині. Те, що так знущатися з трупа можна при здоровому глузді, в голові не вкладалося. Слідча група стала обробляти інформацію з психіатричних лікарень. Хто і з якими саме хворобами міг вчинити таке? Параноїдальна шизофренія має широкий спектр. Чоловік, будучи болен цією болезнью, не осознает, що він делает, він навіть не знає, що він болен цією болезнью. Таких людей обычно ізолюють в клініці.
Міліціонерів чекало розчарування. За останні кілька років такі хворі спеціалізованих клінік не залишали. А ті пацієнти, що були на обліку і лікувалися амбулаторно, у момент убивства ніяк не могли бути на місці злочину. Залишалося чекати, коли злочинець проявить себе знову. Дмитро Подолін влаштувався комірником на великий склад лісопорядників недавно. 50-літній офіцер запасу Подолін був колись начальником тилу військової частини і знався на продовольстві. Знав, як і де його зберігати, знав, як і списувати. А як же без цього? Не знав тільки, що його уб'ють, коли він уночі буде обходити свої володіння. Міліцію викликав один з охоронців складу, який, до речі, тоді заснув на посту. З'ясувалося, що всі пломби на дверях зірвано, і хтось орудував у приміщеннях кілька годин. Але найдивовижніше те, що людина, яка відповідала за весь цей крам, теж зникла. Спочатку припустили, що Подолін утік з украденим. Та потім зрозуміли, що новий начальник, офіцер запасу, не буде плямуватися заради банальної крадіжки. До того ж, було виявлено калюжу крові. А за кілька днів розрубаного на шматки пенсіонера Збройних сил знайшли в придорожній канаві, без внутрішніх органів та без голови. Вогкість і тепло зробили свою справу. Тіло швидко розкладалося. Можете только себе представить, что пережили родственники. Но, к сожалению, опознание – это часть оперативного процесса. На ноге у мужчины не было двух пальцев – четвертого и пятого. Но это старая травма. Он получил ее на полигоне 20 лет назад. На ногу упал ящик с патронами, и раздробленные пальцы пришлось ампутировать. Хтось за що убив і розітнув начальника складу, до часу лишалося загадкою. Не помогли й знайдені у приміщенні відбитки пальців. Судячи з них, убивць двоє. У картотеках відповідників таким відбиткам не було. Отже, злочинці до кримінальної відповідальності не притягалися. Це ускладнювало справу. Із щоденника Юка. «Ти став впевненим в собі. Я всегда в тебя верила и буду верить, любимый. Не сомневайся. Если это случилось, значит, так нужно. Не думай ни о чем. Ты это делаешь во имя нашего сына. Он будет жить на зло судьбе, на зло тому, кто хочет его уничтожить». Попри те, що голову Подоліна не знайшли, його було вбито саме так, як і знайдено біля річки дівчину. А втім, за висновком експертів, військовий пенсіонер прийняв смерть на 2 тижні раніше. Слідча група об'єднала ці справи в одну і почала шукати серійних убивць. І от тут по оперативним сводкам стали проходити такі находки, які удивили своєю жорстокістю навіть самих материх уголовників. Ні для кого не секрет, що о всіх новостях вони узнають в першу чергу. Було ще кілька случаїв, які просто не укладувались в голові. Хроніка злочинів 2002 року. 3 червня 2002 року. Знайдено труп 30-літньої Марії Безкоровайної, касира місцевого супермаркету. Смерть сталася від сильного удару тупим предметом по голові. У тіла не було внутрішніх органів, печінки та серця. А з кісток було зрізано м'які тканини. Жінка після роботи несла додому зарплату, але грошей при мертвому тілі не виявилося. 15 червня 2002 року. За 30 кілометрів від Житомира знайдено спотворений труп Манани Габилаї. 25-літня красуня-грузинка працювала в придорожній шашличні. Експертиза встановила, що Манану спочатку зґвалтували, потім убили і розчленували. У загиблої були відсутні внутрішні органи. На прясті жіночого пояса, який було знайдено неподалік, відбитки пальців, які збігалися з відбитками одного з убивць зі складу лісопорядників. 21 червня 2002 року. За 5 кілометрів від міста Андрушівка Житомирської області у зрошуваній канаві знайдено тіло 18-літньої Ліки Гайдамак. Її плоть було відділено від кісток, і дівчину впізнали тільки по родимій плямі під пахвою. Перед смертю жертва була зґвалтована, а ще в неї також були відсутні внутрішні органи.
Убивць, поза сумнівом, було не менше двох. Про це свідчили відбитки пальців. Та й скоїти їх одна людина навряд чи змогла б. Визначився й почерк. Убивство, потім відділення м'яких тканин та вирізання внутрішніх органів. Моторошно чи не так? Із цими деталями принаймні усе зрозуміло. Проте були і нез'ясовані моменти. Більшість загиблих – жінки. Та серед них один чоловік. Чому? І ще одне. Деяких жертв було зґвалтовано, а деяких – ні. І тут у справі з'явився несподіваний, але дуже важливий свідок. Бездомний громадянин, який не захотів говорити на камеру, розповів міліціонерам, що знайшов тут цілий шампур смаженого м'яса. Шашлик був дуже смачним. А потім, уже покидаючи дивну галявину, чоловік знайшов неподалік струмка цілий пакет свіжини. Тільки от пес, якого він хотів пригостити, злякався і кинувся від гостинця, як чорт від ладану. В експерта-криміналіста сяйнула думка, а чи не людське це м'ясо? Конечно, сразу навскидку не всегда можно определить, что за мясо перед вами. Но известно, прикормленная, относительно сытая собака к человечину есть не будет. Мало того, она испугается и убежит. Мне коллеги сначала не поверили, но потом я оказался прав. Ну, мясо как мясо. И вдруг, господи, аж волосы зашевелились. На одном из кусков на шкуре была родинка, обыкновенная человеческая родинка. Мы сразу поняли, в чем дело. У лабораторії уважно вивчили знахідку бездомного і підтвердили – м'ясо і справді людське. І ще дуже важливо – на пакеті, в якому була свіжина, та на вилученому шампурі слідчі вперше виявили, крім чоловічих, іще й жіночі відбитки пальців. Це вже було схоже на справжнє бандитське або навіть людоїдське угруповання. Із щоденника Юка. Первая заповедь настоящего повара. Когда все есть, приготовит каждый. А ты попробуй приготовить, когда нет ничего. Но вот уже который день мы не бедствуем. И деньги есть, и мясо покупать не надо. Вон его сколько по улицам ходит. Час ішов. Наприкінці червня до Житомирського районного управління внутрішніх справ звернулося подружжя Гуляєвих. У них зникла донька, 22-літня Катерина. Правда, Катя була відсутня вдома лише 20 годин. Заяві не надали особливого значення. Мало там що. Діло молоде. У якійсь веселій компанії дівчина могла й не помітити, як швидко летить час. Проте минула доба, друга, третя, Катя не поверталася. Отже, з нею щось сталося. Це несподівано підтвердив телефонний дзвінок, який пролунав у квартирі Гуляєвих. З матеріалів слідства. Позвонил какой-то мужчина, представился Иваном. Сказал, что наша дочь находится у него, и что с ней ничего не случится, если мы будем вести себя правильно. Нужно собрать 30 тысяч долларов и получите свою дочку целой и невредимой. Если нет, она умрет. Розмова тривала менш ніж хвилину. Певно, злочинець припускав, що до телефону Гуляєвих можуть під'єднатися працівники міліції і відстежити, звідки зроблено дзвінок. Інструкції про те, як передавати викуп, голос у трубці обіцяв дати пізніше. Не можна було втрачати ні хвилини. Тоді ще ніхто й передбачити не міг, що матеріал про зникнення Каті Гуляєвої війде в справу окремим томом. У неї жених був. Правда, ніхто не бачив його. Ну, ми думали, що вона видумує, як завжди, поки він не пригласив її на день рождення 25 грудня. Вот тогда все и поняли, что он действительно есть. Ну, лучше бы, наверное, мы ее не отпускали туда. Після того самого 25 червня Катю Гуляєву більше не бачив ніхто. Мы все думали, ну кто мог организовать похищение девушки. Мы перебирали всех. Коллег по работе отца, у него был свой небольшой бизнес. Но там вроде бы было все нормально. Очень сильно нас заинтересовал этот кавалер. Удивительно, что на протяжении месяца его никто не видел. Ні родителі дівчини, ні подруги. Вполне могло бути, що це і не жених вовсі був. У паспортному столі зробили вибірку чоловіків з аналогічною датою народження. Їх виявилося понад 300.
Враховуючи, що нареченим 22-літньої дівчини може бути чоловік не молодший 18 і не старший 40, коло звузили до 150 осіб чоловічої статі. Але й це дуже багато. Тільки щоб зустрітися з кожним з них, знадобився б не один день, а зараз була дорога кожна хвилина. Невдовзі до квартири Гуляєвих знову зателефонували. Тут уже було все готово для оперативного запису. Сценарій був слідуючим. Він у телефонній розмові передавав батьку, що об 11 годині вечора ви повинні бути на власному автомобілі, в якому була заклеєна ліва фара, а працювати повинна тільки права. Рухатись ви повинні у напрямку Житомир-Андрусівка. Десь на цьому відрізку шляху вам назустріч буде йти людина, яка буде робити кругові оберти ліхтариками. Коли ви побачите таку людину, трохи призупинитесь, а гроші загорнете в цілофановий мішок, до якого прив'яжете два ліхтарика і кинете їх на узбіччя. Міліціонери зрозуміли, що ні про який день народження нареченого більше не йдеться. Це просто привід заманити дівчину в пастку і вимагати викуп у заможного батька. 36 секунд. Саме стільки тривала розмова бандита із батьком дівчини. Але цього вистачило, щоб відстежити сигнал. Дзвонили з телефону автомата, що у спальному районі Житомира. Наряд виїхав туди негайно і побачив відразу два апарати. З одного, за словами мешканців навколишніх будинків, близько 5 хвилин тому дзвонив молодик міцної статури. Поряд із ним стояла дівчина, висока брюнетка, яка увесь час озиралася. Зрозуміло, що 5 хвилин цілком достатньо, щоб зникнути, навіть не маючи автомобіля. Почалася кропітка робота. Готувалися ловити злочинця. Зібрали відповідну суму грошей. Усі купюри позначили. Нанесли на них рідину, яка лишає незмивні сліди на руках того, хто до них торкається. І міліція, і батько нещасної Каті Гуляєвої тоді ще вірили, що дівчина жива. З матеріалів слідства. Коли я їхав за деньгами, її вже 3 дні, як того. Вона спочатку плакала, говорила, що заплатить. Ну, ми сміялись, чим вона може заплатити, малолітка. Якщо тим, чим думає, так ми так самі візьмемо. А потім, коли вже вбили, перебирали речі, ну, я побачив паспорт, там ім'я Екатерина Гуляєва. Говорю Пашці і Юльці, так це, мабуть, тот Гуляєв, що супермаркет строїть. У чоловіка денег немерено. Так ми ще й бабла з нього зможемо срубити. Ну, ще поспорили з Павлом, поведеться на розвод чи ні. Викуп акуратно загорнули в папір і поклали до целофанового пакету. До нього прикріпили 2 ліхтарі. Майже все зробили так, як вимагав злочинець. Тільки в автомобіль замість батька дівчини сів працівник міліції. Тепер успіх операції залежав від його майстерності. Все должно было выглядеть максимально естественно. Мы даже оперативника подбирали, похожего на отца Кати, и одели его приблизительно так же. Мы же не знали, вдруг этот Иван знал Гуляева в лицо, или, может быть, где-то встречал его. Прокола не должно было случиться. О 10:30 вечора машина Гуляєва із заклеєною фарою та оперативником за кермом вирушила до місця зустрічі. І ще 2 міліціонерів сіли на дно автомобіля, сховавшись за передніми сидіннями. Усе йшло добре. На порожній дорозі не було жодної зустрічної машини. Та ось у далині засвітилися фари. Ближче, ближче, ближче. Уже було чітко видно, що це «Жигулі» першої моделі. Номери навмисне заляпано грязюкою. Машина зупинилася, і з неї вийшов чоловік, крутячи ліхтариком в руці. Час діяти. Оперативник кинув з вікна викуп і проїхав уперед. Пакет яскраво світився на узбіччі. До нього вирушила людина з ліхтариком. Старший групи вже готовий був дати команду взяти злочинця, та чоловік несподівано зупинився, повернувся
і кинувся назад до своєї машини. Он как будто почувствовал, что его ловят. Быстро побежал, сел и уехал. Мы пока разворачивались. Он нырнул сразу в лес. Було оголошено план перехоплення. Шукали до ранку. Ні в лісі, ні в околицях, ні на дорогах автомобіля «Жигулі» першої моделі знайти не вдалося. Інспектори ГАІ останавливали дві похожі машини на в'їзді в город. Там були жінки, діти. Люди повертались з-за міста. В общем, не он. Из щоденника Юка. Теперь, когда нас начали искать, я все больше понимаю, что чувствует спаситель мира, когда он гоним всеми. Он гордится тем, что сделал и еще сделает. Им всем не дано понять, что настоящие творцы – это мы. Они – жертвы. Вот он, этот следователь, может перерезать горло человеку от уха до уха, медленно, со знанием дела. Не сможет. А я смогу. И даже могла бы ему показать, ну хотя бы на нем самом. Именно поэтому мы избранные, а вы мясо. Гучна справа, не менш гучне розслідування, але поки що безрезультатне. Такого краху не сподівався ніхто. Скандал дійшов уже до самого Києва, і керівництво викликали на килим у Міністерство внутрішніх справ. А втім, розв'язка сталася несподівано й швидко. Розгадка низки страхітливих злочинів почалася, як і сама історія слідства, із родини Демиденків. Пам'ятаєте, пікнік на природі, дві сім'ї? І от ми вже коли обратно їхали, мені Сережка, син, спрашиває: «Мама, а люди їдять?» А я йому: «Не говори ерунди». Ну і забили. І як потім з'ясувалося, батьки даремно не прислухалися до дитини. Можливо, лишилися б живі ті, кого зараз знайшли, або ті, кого шукають досі. Трохи пізніше, буквально за місяць, хлопчик знову заговорив на цю жаску тему. По телевізору йшла програма, там показували якусь стрипню. Вдруг Сережа як видав, а Валик говорив, що із чоловіка і котлети пом'ягче. Мене аж дернуло, я говорю: «Какой Валик?» А он мені: «Ну, помнишь, когда мы вместе ездили отдыхать на речку? Ну, там был мальчик такой, Валик». Розпитавши, про що говорив Валик, батьки із жахом подумали, що того вечора гостинне подружжя могло нагодувати їх шашликом із людської плоті. Тієї самої, яка лежала в чагарнику. М'ясом молодої жінки з розпанаханою грудною клітиною. Я вдруг вспомнила, я же ще печенку їла. Мне так плохо стало. Я на это мясо до сих пор смотреть не могу. Голова сім'ї Микола Демиденко вирішив, що цього не залишить, і звернувся до міліції. Він прийшов дуже вчасно. Оперативники вже не один тиждень ламали голови, де і як їм тепер шукати душогубів, охочих до людського м'яса. Звісно, подружжя Демиденків тоді на пікніку ні в чому поганому запідозрити не могла нових веселих друзів. Ніби пристойна сім'я з дитиною, усміхнені, доброзичливі. Вона – Юля, він – Єгор. Коли знайшли труп, Демиденкам було не до них. Тільки промайнула десь думка. Певно, злякалися трупа і теж поїхали. Микола довго намагався згадати номер машини своїх нових знайомих. Авто «Жигуль», хоч і старий, але доглянутий. І номер Микола бачив та не запам'ятав. Навіщо? Дружина Миколи, Ірина, теж не могла пригадати номерів. Єдине, що запам'ятала, на руці у Юлії з внутрішнього боку долоні було татуювання «Чорне сонце». Довідка. «Чорне сонце» або «Центральне сонце» – центр Всесвіту. Давній окультний символ, пов'язаний з ученням про аріїв, які нібито жили за полярним колом і дали початок сучасному людству. Ритуали «Чорного сонця» передбачають використання плоті й крові і є таємницями багатьох окультних сект. Як не дивно, у розслідуванні оперативникам допомогла дитина. Сергійко, шестилітній син Ірини і Миколи, раптом згадав, що Валик, син імовірних канібалів, ходив до дитячого садка біля парку імені Гагаріна. Оперативники вмить охопилися за цю ниточку. Валик, тобто Валентин, у наш час це ім'я не таке вже й поширене. Плюс знали, як звати батьків,
Юлія та Ігор. Звісно, якщо імена справжні. Таким чином, хлопчик – Валентин Єгорович. Оперативники обійшли мало не усі дитячі садочки у місті. Шукали дитину років 5-6 із такими даними. Не знайшли. Отже, або ім'я вигадане, або хлопчик до садка взагалі не ходив. Чи можна вбивство однієї людини виправити порятунком іншої? Про це одразу після короткої реклами. Дочекайтеся. На правильну думку наштовхнув випадок. Один із членів слідчої групи забрав дочку із дитсадка і почув, як одна мама кликала сина. «Валику, Валерику, іди сюди!» Отже, Валик могло бути похідним іменем від Валерії. Оперативники знову кинулися шукати дитину, але вже не Валентина, а Валерія, якого мама Юлія, а тато Єгор. Родители иногда называют своих детей уменьшительно ласкательными именами, которые, ну, совершенно не соответствуют полному имени. Алексей, то есть Лёша, вдруг превращается в Лёню и тому подобное. Так что Валик и Валера вполне допустимо, нічого удивительного в этом нет. Отже, молода до 30 років. Зріст вище від середнього, брюнетка. І найголовніше, вона водила сина до садка неподалік парку імені Гагаріна. Оперативники швидко знайшли всю інформацію. Довідка. Юлія Шнітко. За чоловіком Котляренко. Місце народження – Житомир. Рік народження – 1975. Сирота. Вихованка дитячого будинку. Закінчила харчовий факультет Інституту легкої промисловості, технолог. Одружена, чоловік Єгор Котляренко, 1970 рік народження. Син Валерій, 1996 рік народження. І найголовніше, стоїть на обліку в наркологічному диспансері. Ін'єкційна наркоманка з 1998 року. Мені откуда було знати? Я ж не можу заставляти всіх родителів закатувати рукава. Мама як мама. От мальчик Валик. Тут сразу удивил. Молчаливый, с детками не общался. Мы сначала думали, что это просто педагогически запущенный ребенок, но оказалось, что нет. Разговаривает нормально, смышленый, только странный какой-то. Нянечку до крови укусил. Бывают любые дети кусаются, но, конечно, не в 6 лет. Мальчика проверили. Подумали, что от обиды он и укусил. Но потом, когда узнали, чем болен Валик, как-то стали относиться к нему, оберегать, что ли. Валика облучали, у него лейкоз был. Но потом болезнь вроде отступила, даже волосики на голове выросли. Несчастный мальчик. Слідча група негайно взялася шукати клініку, де лікували маленького Валеру Котляренка. І невдовзі по оперативних каналах знайшли онкоцентр, в якому півроку тому лежав 5-літній Валерій. Лікування було дорогим, але мама і тато все оплачували вчасно. Медики навіть дивувалися, що така небагата родина може це собі дозволити. Крім того, працівники онкоцентру змогли описати чоловіка Юлії, Єгора, і допомогли скласти його фоторобот. Вимальовувалася послідовність ланок. Бідність, хвороба дитини, гроші на лікування, долари, наркотики, вбивства. Взявши адресу сім'ї Котляренків, опергрупа вирушила на затримання особливо небезпечних злочинців. Час був зручним. П'ятниця, пізній вечір. Міліціонери запізнилися всього на кілька хвилин. Сусіди розповіли, що Юлія, Єгор та його брат Павло разом з дитиною кудись поїхали з речами. Отже, злочинці відчули, що їх шукають. Далі зберігати таємницю не мало сенсу. В усі газети і на місцеве телебачення розіслали повідомлення про родину, яка підозрювалася в скоєнні низки тяжких злочинів. Звернення про допомогу до громади виявилося недаремним. У справі з'явився один дуже цінний свідок. Я стояв в виноградному балконі, підв'язував. Віджу, двоє підійшли до телефону, парень і дівчинка, молоді. Йому років 25-30. І стільки ж їй.
Слышу, он кому-то говорит: все живут, и я хочу жить. А твоя дочка еще как хочет жить. Ты хочешь, чтобы она жила? Принесешь завтра деньги. И потом они быстро ушли, так быстро, почти побежали. Побачивши фотороботи Юлії та Єгора, старий ствердно кивнув головою. Так, це вони. Це ті самі люди, які вимагали гроші в убитого горем батька Каті Гуляєвої. Значить, чоловік, який представився тоді Іваном, насправді був Єгором Котляренком. Сумнівів не було. І тепер всі попередні вбивства об'єдналися в одну серію. Юлія була активною учасницею всіх злочинів. Машина, на якій скоювали попередні злодіяння, ВАЗ-2101, фігурувала і в останньому епізоді. Та всі ці докази – ніщо, коли відсутні злочинці. А вони, замість лягти на дно, знову вчинили різанину. Але де ж їх шукати? У себе вдома вони так і не з'явилися. Цього разу допомогли свідомі громадяни, які уважно читають і дивляться новини. Один із них подзвонив до районного відділку міліції. Оперативний запис. Да, говорите. Я звоню сказать, что видел их по телевизору, а в субботу утром они у меня квартиру сняли, заплатив за полгода вперед. Это точно они? Откуда вы знаете? Я документы видел, они мне показали, когда вселялись. Котляренко Егор, Юлия и Павел. Я еще удивился, что им у меня делать. У них же своя квартира есть. А ребенок с ними был? Был. Мальчик лет 6-7. Сім'я Котляренків не дивилася телевізора, а власник квартири дивився охоче. Якби не він, убивць могли й не знайти. У вівторок вранці група оперативників виїхала на затримання за адресою, яку вказав чоловік. У дворі біля «Жигулів» першої моделі стояв приємний на вигляд молодик і колупався викруткою під капотом. Якщо вірити описам працівників онкоцентру і фотороботу, який вони склали, це був голова родини – Єгор Котляренко. До нього попрямував один з оперативників, вийшовши з мікроавтобуса з тонованими вікнами. Хлопець привітно кивнув міліціонерові і раптом щосили вдарив його викруткою в стегно, причому так, що увігнав її цілком. Потім швидко заскочив до «Жигулів», завівся і поїхав. Все произошло довольно быстро, но мы сразу разобрали, что к чему. Капитан Самойлюк медленно начал опускаться на землю, поняли, что ранен. Вызвали скорую. Двое поехали вслед за преступником, а остальные быстро разгруппировались по двору. Цієї миті з під'їзду вийшов ще один чоловік, років 25. Він ніс рюкзак і здавався простим хлопцем, який їде відпочивати. Але побачивши міліціонерів, тут же забіг назад і заблокував двері. Оперативники почали ламати двері, але ті не піддавалися. Тоді, згадавши дитинство, міліціонери закинули свого товариша на піддашок, з якого можна було потрапити через вікно на сходи. І ще один міліціонер побіг до сусіднього під'їзду, щоб не дати злочинцю втекти через дах. Ось уже двоє членів опергрупи розбили шибку в під'їзді і збиралися проникнути всередину. Але це було непросто. З того боку вікна стояв хлопець і погрожував їм сокирою. А за кілька секунд у міліціонерів полетіли якісь дошки, стільці, відра. Словом, усе, що мешканці тримали на сходах. Він ще крикнув: «У мене пістолет. Влізете, буду стріляти». Так ризикувати ніхто не хотів. Просто так подставляться под пулю какому-то отморозку на ровном месте. Мы продолжали дальше выбивать двери, а те, кто стоял у окна, вытащили табельное оружие и присели под окно, в случае чего, чтобы вовремя среагировать на выстрелы. У цей час Єгор Котляренко, який намагався втекти на машині, не розрахував швидкості під час повороту і врізався в паркан. Помічник слідчого затримав його у непритомному стані. Прохід у під'їзд був вільний. На команду «Вперед» всі разом вдерлися всередину. Між третім і четвертим поверхами лежав молодик і тримав в скривавленій руці уламок скла. Із вени цівкою била кров. Це був брат Єгора Котляренка Павло. Павел був младшим братом Єгора. Росли без отця, поскольку його не було, Павел старался быть похожим на своего старшего брата. Со временем это переросло в некое
соревнований. Ну а поскольку интересы у больных ребят тоже были нездоровыми, то со временем это вылилось во все эти убийства с особой жестокостью. Причем Павел, соревнуясь, извращался как мог. Але своєї місії оперативники ще не виконали. Один міліціонер лишився біля Павла, а решта мала обстежити помешкання, яке винаймали бандити. Двері не замкнено, дитини у вітальні нема. У меншій кімнаті під стелею на гачку для люстри висіла Юлія. А за стіною, забившись у куток, тихо сидів маленький Валик Котляренко. Щоденника Юлії Котляренко. Умирать не страшно. Не нужно этого бояться. Юлія вміла вбивати, але не вміла вмирати. Її витягли з петлі і врятували. Допомогли вижити і Єгорові Котляренку. А от його молодший брат Павло все-таки загинув. Обшук у квартирі Котляренки виявив багато доказів, що підтверджували причетність родини до сатанинської секти. Окультна символіка, близько півсотні різних ножів, сатанинські книжки, фотографії вбитих і розтерзаних жертв та ще багато такого, від чого у нормальних людей стигне кров у жилах. Відкрили шухляду в буфеті, а там жінські уші вже подсушенные с серьгами. Сережки были дорогие, с камушками. Мы глянули по описанию, точно, серьги Кати Гуляевой, которые отец ей подарил на 16-летие. Ну, понятное дело, родителям и родным не стали показывать, отдали только серьги. А вот Катину одежду, всю в крови, они опознали сразу. Слідчі знову пригадали, з яким цинізмом Єгор Котляренко переконував схвильованого батька Каті Гуляєвої, що його донька жива і здорова. Подумати тільки, людожер домовляється з батьками жертви, а її плоть у цей час іще перетравлюється в його шлунку. Обшук у Котляренків тривав до ранку наступного дня. Відбитки всіх без винятку членів банди – Юлії, Єгора і Павла Котляренків – збігалися з відбитками, що були знайдені раніше на місцях злочинів. Прямих доказів у справі набралося достатньо. Крім того, в окремому сховку в целофановому пакеті лежали золоті прикраси вбитих – каблучки, сережки. Не дома склад. Все, що було награблено за останнє время – в кладовках, в антресолях, під кроваттю, коротше, де угодно. В общем, более чем по 20 эпизодам ограблений и разбоев на улице. Мы все улики искали, а здесь их было просто более чем на 50 уголовных дел, если не больше. Але який жах чекав міліціонерів на кухні? У духовці, акуратно замотана в целофан, лежала голова комірника Дмитра Подоліна. З матеріалів слідства. Я на этом складі 2 года проработал. Никому не мешал, слова дурного не сказал. Ну, а тут сын заболел. Я хотел попросить денег в кредит, ну, чтобы лечить. Они меня уволили. Ну, я понял, что все равно вернусь туда. Сразу не пошел, чтобы не заподозрили. Выждал. 3 года ждал. Ну, я отомстил. Отже. Єгор Котляренко вбив так званого ворога і приніс його голову додому. На згадку. Щось зовсім дикунське і не піддається аналізу. Оперативники вирішили, що Єгора треба перевірити у спеціаліста. Причому до проведення судово-психіатричної експертизи, щоб знати, як ставитися до його свідчень. І тут на них чекав іще один сюрприз. Минуле Єгора Котляренка говорило саме за себе. Довідка. Єгор Котляренко. Рік народження 1970-й. Зростав у неповній сім'ї. Перебував в інтернаті для дітей, що погано піддаються вихованню. Школи не закінчив. В армії не служив через діагноз шизофренія. Матір Єгора поміщено до психіатричної лікарні до кінця життя. Щоденника Юлії. Я люблю тебя, Егор.
таким, какой ты есть. И если мне кто-то скажет, что ты сумасшедший, он даже не знает, что сумасшедшая — это я. С таким остервенением я буду его рвать на части. А ты не волнуйся. Ты самый лучший, и что бы ты ни делал, я всегда буду рядом с тобой. Вони познайомилися на зборах окультистів. Юлія – сирота з дитбудинку, проститутка і наркоманка. Єгор – хлопець із лікарняним минулим. І зійшлися. Її пристрасть до всього загадкового і неформального відіграла свою роль. Вона полюбила Єгора за жорстокість, хоча сама, звісно, скаже, що просто полюбила і усе, як кажуть усі жінки. А він слухався її, вважаючи, що Юлія – це подарунок вищих сил, і йому страшенно пощастило, що він її зустрів. У нього ж іще не було жодної дівчини. А через 9 місяців у них народився хлопчик. Бідність і безробіття змусили Єгора піти спочатку на дрібні крадіжки, потім на пограбування з розбоєм. А коли тяжко захворіла дитина, то й на вбивство. Наче все стандартно, зрозуміло. Але звідки взялося людоїдство? З матеріалів слідства. Після вбивства цього кладовщика я розумів, що отомстив. Перший раз в житті отомстив за себе. И в первый раз в жизни принес домой мясо человека. Почему теперь не скажу, но я вдруг захотел его попробовать. И Юля захотела попробовать вместе со мной. Это не первый раз человечину ели. И поняли, что больше мяса им покупать не надо. Оказывается, они это делали не только под наркотическим кайфом. Таким образом, они решали свои гастрономические проблемы. Из щоденника Юлии. Теперь мы с тобой по-настоящему обручены. І кров'ю, і плоттю. І з цього і почалася історія кровожерливих канібалів нашого часу. Слідство у справі житомирських людожерів тривало цілий рік. До найдрібніших подробиць було вивчено 6 убивств, в яких зізналося подружжя окультистів. Єдине, чого не вдалося довести – поїдання людської плоті. Юлія запевняла, що органи і тканини жертв були потрібні тільки для ритуалів. А от Єгор навпаки казав, що не може жити без людського м'яса. З матеріалів слідства. Потім вибирав тільки молодих і красивих. Їх жрати приємніше. А то завалили б бомжару якогось, ще заразу підцепити не вистачало. Ну, мало ли що говорив. Говорити можна все. Все, що угодно. Нужні доказательства. Егор не мог этого доказать, а Юля все отрицала, и свидетелей этому не было. И никакая экспертиза это не подтвердит. А то, что говорил бомж, ну, он мог есть и свинину, и говядину. Сукупність статей, які інкримінувалися подружжю Котляренків, вражала. Пограбування. Пограбування з розбоєм. Викрадення людини. Здирство. Участь у вбивстві, вбивство, вбивство з особливою жорстокістю, організація злочинного угруповання та протиправні дії в її складі. Розкриття такої кількості злочинів вистачило б на кілька міліцейських відділів. Але особливу увагу слідчої групи викликала ще одна знахідка. Криміналісти знайшли щоденник. На титульній сторінці намальовано «Чорне сонце». Точнісінько такий символ зображало татуювання на руці людоїдки. Я 3 ночі кряду читав цей дневник на сон грядущий. І ви знаєте, сон не приходив. За 20 років роботи навідався всякого. Але це діло буду пам'ятати всю свою оставшуюся життя. Настоящей оккультисткой, скорее всего, была она. А он был просто убийца, жестокий и кровожадный. Кстати, их обоих признали вменяемыми. 5 комиссий собирали. 5. Но все-таки вычислили. Оба вменяемы. И щоденника Юлии. Я не жалею ни о чем. Наоборот. Мы сделали все, что было в наших силах. Сынок, когда-нибудь ты вырастешь и поймешь. Истинное предназначение человека – победить Бога. И прежде всего, победить Бога в себе. Для этого ему и дается жизнь. А сейчас прощай. И помни нас, твоих маму и папу.
Звісно, Єгора та Юлію Котляренків ізолювали від суспільства. Але скільки ще кривавих сектантів чекає свого часу? Скільки ще дітей опиниться у дитячих будинках, втративши таких от батьків? Будьте обережними, щоб не стати жертвами людоїдів. Ні в прямому, ні в переносному значенні.